Безпечно чи небезпечно на будівництвах області – це тема дня. Усіх вітаємо. Ми з Оксаною Фіновською працюємо для вас наживо і запрошуємо долучатися до розмови, а приводом для неї став учорашній випадок із загибелю будівельника. 58-річний хмельничанин впав з 6-го поверху і помер до приїзду швидкої. Підтвердила інформацію старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. На одному з будівельних майданчиків, що по вулиці Проспект Миру, 6-го поверху впав будівельник. Зірченським відділом поліції відразу внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 271, частина 2. Порушення вимог законодавства по охороні праці. У межах досудового розслідування призначено експертизи, додала Людмила Берестовська. А про безпеку та небезпеку на будівництві нині спілкуємось із начальником відділу нагляду в будівництві управління Держпраці у Хмельницькій області Валерієм Закотянським. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Валерію, як повідомлялося раніше у наших випусках новин, в управлінні Держпраці вже створено комісію, яка розслідує цей випадок. Скажіть, хто до неї входить і що мають з'ясувати в процесі роботи? Так, в управління надійшло повідомлення від суб'єкта господарювання про настання нещасного випадку, а саме падіння з висоти. На сьогоднішній день управлінням створено комісію по розслідуванню спеціального нещасного випадку з смертельним наслідком, до складу якої увійшли представники управління Держпраці, це голова комісії, а також члени комісії, це представники органів місцевого самоврядування Хмельницької міської ради, також представники профспілкової організації, представники самого суб'єкта господарювання, а також страхові експерти Фонду соціального страхування від нещасних випадків. Отже, комісія створена відповідно до законодавства з охорони праці. Протягом 10 робочих днів комісія повинна провести розслідування, з'ясувати причини, обставини винних осіб і прийти до висновка, або випадок пов'язаний з виробництвом, або не пов'язаний з виробництвом. Уточню, інформація, це сталося вчора, це вдень, вночі, в яку пору? В управління надійшло повідомлення про настання нещасного випадку, який стався 5 лютого. Офіційно повідомлення надійшло 6 лютого в управління Держпраці. Тобто це надійшло повідомлення вчора, а 5-го? Так, відповідно, це вдень, да, чи... да, відповідно постанови 1232 про порядок розслідування суб'єкту господарювання дається доба офіційно повідомити управління Держпраці про настання нещасного випадку. Що суб'єкт господарювання зробив? Ну, це було завидно, світло було на вулиці, в день, ввечері, коли це було? В повідомленні зазначається 15:30. Зрозуміла. Ви казали, що результати будуть 10 днів, дається, так? Через 10 днів ми будемо знати вже причину. 10 робочих днів. За словами поліцейської, чоловік був офіційно працевлаштований. От мушу уточнити, працював за трудовою угодою? Це буде з'ясовувати комісія спеціального розслідування. Входить в повноваження з'ясувати трудові відносини потерпілого, в нашому випадку смертельним наслідком. От продовжимо трошки цю тему трудових відносин. От в основному в будівельній галузі Хмельницького працюють за яким видом угод? І яка різниця між трудовою угодою от для працівника і цивільно-правовою? Ну, зазвичай управління Держпраці, ми наголошуємо на то, щоб працівників, особливо тих працівників, які зайняті на роботах підвищеної небезпеки, оскільки роботи на висоті, верхолазні, скелелазні, це роботи підвищеної небезпеки, щоб суб'єкти господарювання таких працівників, відповідно до чинного законодавства, оформляли на роботу за трудовим договором. Чим, яка різниця між трудовим договором, соціально-правовою угодою? Соціальна правова угода, там передбачено такий підтекст, що працівник, виконуючи роботи підвищеної небезпеки, самостійно себе забезпечує засоби індивідуального захисту і виконує ці роботи на свій риск і страх. Тобто, роботодавець не несе відповідальності за цього працівника. Що таке трудова угода? Трудова угода – це за все несе відповідальність роботодавець, той, який приймає працівника на роботу. Оскільки відповідно чинного законодавства, а саме закону України про охорону праці, за стан охорони праці на підприємстві, забезпечення працівників спецодягом, засобів індивідуального захисту, несе повну відповідальність роботодавець.
Усе ж таки, в наших, чи є у вас такі дані, що у наших будівельних компаніях більше працюють за трудовими договорами, чи все ж таки цивільно-правовими? Так, хочу зазначити, що такі підприємства нашої будівельної галузі по місту, які вже багато років на цьому ринку, там 100% працівників працюють за трудовими угодами. Є такі, скажімо так, фірмочки, маленькі підприємства, де нанімають працівників тимчасово, на місяць, на два. Таких працівників нанімають за цивільно-правовою угодою. Ну, це вважається порушенням? Вони несуть якусь відповідальність, якщо такі випадки виявляються? Ні, не несе роботодавець ніяких, скажімо так, штрафних санкцій, якщо з працівником щось трапляється, який працює за цивільно-правовою угодою. Просто працівник, з яким станеться нещасний випадок за цивільно-правовою угодою, не отримує компенсацію, оскільки з його зарплати не надходять до бюджету та до фонду внески. Ну і для керівника отих невеликих фірмочок, як ви казали, які наймають на нетривалий час людей, це для них теж не вважається порушенням, якщо в них люди за цивільно-правовими угодами працюють? Ну, законом не заборонено і не дозволено. 50 на 50. Ну, це, зробимо такий наголос, це все залежить від працівника. Працівник має знати свої обов'язки, свої права і настаювати на тому, щоб підписали з ним трудовий договір. Оскільки підписавши трудовий договір, працівник захищений як державою, так і... Тобто, якщо станеться, то буде хоча б виплата йому, там одноразова допомога фондом соціального страхування від нещасних випадків. Ну, він буде захищений державою. Голова обласної організації профспілки працівників будівництва Олег Сковородніков озвучив невтішну статистику по Україні. Послухаємо і продовжимо з вами розмову. За останні 6 років в Україні травмовано на будівництві біля 2,5 тисяч працівників. І що найгірше і прикро, це те, що більше ніж 400 працівників із цих 2,5 тисяч загинули на виробництві. Тобто практично кожен п'ятий, шостий нещасний випадок, який трапляється на виробництві, він, на жаль, із смертельним наслідком. І багато із цих випадків трапляються через одну єдину таку подію, причину – це падіння з висоти. Це найбільший відсоток нещасних випадків, які трапляються на будівництві. Наша профспілкова організація, і в основному там, де є профспілкові організації, ситуація з охоронною працею, умовами праці, в принципі, більш-менш нормальна порівняно з тими організаціями, де немає профспілок, тому що на тих організаціях, де діють профспілки, працюють профспілкові активісти, там фактично задіяний громадський контроль з охорони праці і фактично спільно з місцевими підприємствами, з роботодавцем здійснюється ряд заходів, які унеможливлюють настання таких нещасних випадків. Але, на жаль, є більшість підприємств, на яких профспілки не створені. І фактично ми, наша профспілкова організація, зацікавлена в співпраці із роботодавцями, із підприємствами в тому плані, щоб разом спільно вирішувати такі проблеми з охорони праці, ну, скажімо, запобігання в першу чергу виробничому травматизму і створенню належних умов праці для захисту працівників від нещасних випадків. Взагалі ваше управління співпрацює з профспілками будівельників? І чи дійсно таку визначальну роль у захисті самих працівників мають от профспілкові організації? Так, звичайно, ми співпрацюємо з Федерацією профспілок Хмельницької області. Наше управління минулого року, якщо я не помиляюся, ми підписали з ними угоду про співпрацю, тобто повідомлення, обмінюємося інформацією по нещасним випадкам, проводимо спільні заходи, організовуємо семінари, наради, круглі столи. Тому праця йде, ми підтримуємо так контакти з Федерацією профспілок. Ми працюємо в цьому напрямку. Щодо профсоюзів, так, звичайно, у них є громадські інспектора, які, працюючи на підприємстві, мають якби так запобігати, попереджувати травматизму виробничому, так і невиробничому. Ну і так далі. І можливо навіть підказувати те, що ви казали стосовно угод, які краще
укладати самим працівникам для того, щоб бути захищеним? Так, звичайно, бо якщо працівник підписує трудову угоду, роботодавець повинен його повідомити про шкідливі умови праці на підприємстві, що такі є, про засоби індивідуального захисту і так далі, що передбачено чинним законодавством з охорони праці. Ми від пана Сковороднікова почули інформацію про, ну, по Україні, а от яка ситуація на Хмельниччині із травмованими, із загиблими? Ну, за минулий рік, 2018 рік, по Хмельницькому і Хмельницькій області всього травмовано 120 працівників. Якщо порівнювати 120, це 2018 рік, в 2017 році 122. Ну, зменшення є, не маленьке, але зменшення є на 2 працівника. Це загальний травматизм. Смертельним наслідком сталося в минулому році 10, в 2017 році 12. Теж зменшення є. Вибачте, я вас призупиню, маємо телефонний дзвінок, але потім продовжимо. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло, доброго вечора. Хочу поставити таке запитання. От зараз активно ведеться будівництво не тільки там в таких великих містах, як там в Хмельницькому, а в маленьких, в Шепетівці, в Славуті. Скажіть, будь ласка, ви також робите якісь перевірки в цих містах чи ні? Дякуємо вам. Так, звичайно. Управління Держпраці, у нас територіально галузевий нагляд. Ми здійснюємо нагляд за всіма суб'єктами господарювання, які відповідно до законодавства використовують найману працю. Здійснюємо перевірки в Шепетівці, в Ізаслі, кругом по області, в Городку і так далі. Плануються перевірки, оскільки, на жаль, нашим законодавством з охорони праці не передбачено здійснення раптових перевірок, а це би суттєво би зменшено і кількість потерпілих і так далі. Ну. От хочеться продовжити те, про що ви почали казати, ту кількість порушень виявлених і ту кількість випадків травмованих і летальні випадки ви назвали. Це саме про Хмельницький чи це взагалі по області? 120 – це загальний травматизм, 120 всього працівників травмувалися впродовж 2018 року. Це стосується міста Хмельницького і Хмельницької області. Місто і область разом. А летальні випадки? 10 летальних випадків з смертельним наслідком, в 2017 році 12 було. Ну, тобто зменшення є як по загальному травматизму, так і смертельному травматизму. Ну, знову ж таки, уточнюю, це по Хмельницькому летальні випадки, чи це також по області? Це місто і область разом. У нас немає розподілу міста і... А скажіть, чи так само, от як по всій Україні, кожен п'ятий, шостий випадок загибелі пов'язаний з падінням з висоти? Ні, в Хмельницькій області в нас такого не спостерігається. Проте, да, в минулому році, в 2018 році, було два випадки в будівельній галузі падіння з висоти. Було проведено розслідування управлінням Держпраці, і комісія прийшла до висновку, що дійсно мало місце падіння з висоти. А яка причина решти летальних випадків? Ну, різні є. Ну, я скажу за будівельну галузь, за цих два випадки. Дійсно, один у нас на будівельному майданчику працівник, виконуючи певні роботи, випав з п'ятого поверха. Це один випадок. І другий випадок – це працівник, встановлюючи опори для електрозв'язку, теж перебуваючи на опори, не втримався і впав. Також з смертельним наслідком. Той випадок падіння з висоти. Ну, основними причинами нещасних випадків на будівництві і на будівельних майданчиках є падіння з висоти, оскільки самі працівники не використовують засоби індивідуального захисту. Не вдівають монтажний пояс або страхувальний пояс, каски, сигнальні жилети і так далі. От ми спілкувалися з адвокатом, який спеціалізується на питаннях порушень охорони праці в будівельній галузі, Андрієм Сітніковим. І от він, до речі, теж зауважив, що в більшості випадків самі працівники порушують вимоги охорони праці. Послухаємо його. Більшість нещасних випадків трапляється внаслідок порушення саме особами, працівниками вимог охорони праці. Часто трапляється зловживання алкогольними напоями. Це теж призводить до нещасних випадків. З точки зору того, що не забезпечило підприємство якісь вимоги по охороні праці, теж такі випадки є, але, ну, на мою думку, як би, наскільки мені відомо, в більшості це є, ну, необережність саме працівника.
Наскільки частіше, от ми почули з адвокатської практики, а в управлінні Держпраці все ж таки наскільки більше з вини працівників стаються такі випадки, ніж з вини, власне, переважно з вини працівника, оскільки от з мого досвіду приходиш на перевірку на любий будівельний майданчик, піднімаєш картки обліку видачі спецодягу. Спецодяг був виданий працівнику. Працівник розписався за отримання. Просто самі працівники не надівають, тому що опитуєш працівників на будівельному майданчику, мішає, заважає. Я не можу туди дотягнутися, мені мішає пояс і так далі. Об'ясняєш працівникам, деякі вдівають. Зазвичай, коли приходиш на перевірку, у нас законодавство таким чином, що перед тим, як прийти на перевірку, ти за 10 днів повідомляєш суб'єкта про початок перевірок. Зазвичай, після 10 днів приходиш, всі, звісно, в спецодязі, в касках, в сигнальних жилетах, з поясами. Закінчується перевірка, виходиш, не встиг відійти 10 метрів, той вже каску зняв, той жилет вже зняв, той пояс зняв і так далі. У тих випадках летальних теж з'ясувалося, що без захисних поясів були люди? Так, є, на жаль, і такі випадки, що їх дуже мало, що іменно суб'єкт господарювання, роботодавець не забезпечує працівників засобу індивідуального захисту. Їх дуже мало. Переважно, що працівники самі не вдівають, так як я вже казав, повторюся, що аргументом є, виступає те, що воно їм заважає. Але ж кажете, що буває, що і не забезпечують будівельні компанії. Бувають і такі випадки, на жаль, що суб'єкт господарювання, роботодавець порушує статтю 8 Закону України про охорону праці, якою встановлено цією статтею, що роботодавець повинен забезпечити працівників засобами індивідуального захисту. Усе ж, які порушення охорони праці на будівництві найчастіше констатуєте? Найчастіші такі порушення, як суб'єкт господарювання не отримав дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки або експлуатацію обладнання підвищеної небезпеки. Що таке обладнання підвищеної небезпеки на будівельному майданчику? Це баштовий кран, автомобільний кран і так далі. Тобто, відповідно статті 21 Закону України про охорону праці, роботодавець, який виконує роботи підвищеної небезпеки або експлуатує обладнання підвищеної небезпеки, зобов'язаний отримати дозвіл на експлуатацію. Цей дозвіл передбачений постановою Кабінету міністрів України від 26.10.11 року постановою 1107, а також статтєю 21 Закону України про охорону праці. На жаль, є такі порушення, що експлуатується обладнання без отримання дозволу і виконуються роботи підвищеної небезпеки. Також є таке основне порушення, переважно є такі порушення, як незабезпечення засобів індивідуального захисту працівників. Є такі порушення, що допускається експлуатація обладнання підвищеної небезпеки, якщо це стосується будівельної галузі, обладнання повинно проходити технічний огляд, експертне обстеження. На жаль, бувають такі випадки, що експлуатується обладнання без технічних оглядів, експертних обстежень. Технічний огляд – це придатність обладнання до подальшої експлуатації, технічний стан. Також переважно бувають такі випадки, що не огороджуються відповідними попереджувальними знаками на будівельному майданчику потенційно небезпечні ділянки, де може подаватися будівельний матеріал наверх або розчинь, капає або кирпичі падають. Оці ділянки небезпечні не огороджуються для самих працівників попереджувальними знаками. Такі також є. Інструкції з охорони праці для працівників, які виконують роботи підвищеної небезпеки, не видаються на руки і не вивішуються на робочих місцях працівників. Такі теж випадки є, переважно на будівельних майданчиках. Ще раз звернемося до коментаря адвоката Андрія Сітнікова про відповідальність за нещасні випадки на будівництві. Послухаємо. Є відповідальність відповідно до Кодексу України про адміністративне правопорушення, є відповідальність відповідно до Кримінального кодексу, стаття 271, називається «Порушення вимог законодавства про охорону праці». Якщо є наслідки негативні, тобто є пошкодження здоров'я, то керівництво підприємства, посадові особи, які відповідають за певне
за певні вимоги несуть відповідальність відповідно до вимог кримінального законодавства. Якщо трапляється нещасний випадок з тяжкими наслідками або колективний нещасний випадок, значить створюється відповідна комісія, порушується кримінальна справа і йде два паралельних розслідування. Одно йде по органам охорони праці, а інше йде в межах кримінально-процесуального законодавства. І там можуть проводитись експертизи, і вже по кримінальному процесуальному законодавству приймається відповідне рішення щодо притягнення осіб до кримінальної відповідальності. Значить, норма цієї статті передбачає до 7 років позбавлення волі, якщо трапився випадок з літальними наслідками там багатьох осіб. Скажіть, чи пригадаєте випадки, коли за останні роки, коли дійсно будівельна компанія несла відповідальність за нещасні випадки, які трапилися в на її території? Скажімо так, якщо стався нещасний випадок з смертельним наслідком, або як от пан адвокат зазначив, колективний, такий не колективний, а груповий нещасний випадок, де постраждалих дві особи або більше. Управління проводить розслідування, після проведення розслідування формуються матеріали розслідування, і ці матеріали управлінням або головою комісії, який проводив розслідування, передаються в правоохоронні органи. Це вже правоохоронні органи, ознайомившись з матеріалами, встановлюють, скажімо так, якщо вони бачать якусь кримінальну відповідальність для роботодавця або винних осіб, які зазначені, тоді відкривається кримінальне провадження, і в судовому порядку вже встановлюються винні особи, які будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. До передачі матеріалів в правоохоронні органи на цьому наша компетенція управління закінчується. Далі. Ви не відстежуєте? Ні, ми не відстежуємо. Якщо ми бачимо, що дійсно порушення мають місце і з вини роботодавця стався нещасний випадок, в нас є такі повноваження, як ми притягуємо роботодавця до адміністративної відповідальності, а саме накладаємо штраф. Штраф передбачає адміністративне стягнення. У нас є межі, які встановлені законодавством. Штраф може бути від 340 гривень і максимальний 1500. А найбільший, який стягували і за що? Може, найрозповсюдженіший, який штраф виписуєте? Найбільший штраф я особисто наклав у 2010 році за несвоєчасне повідомлення про настання нещасного випадку. Угу. Роботодавець повідомив управління через місяць після настання нещасного випадку. Там не був смертельний нещасний випадок, там був смертельний нещасний випадок з важкими наслідками. Випадок був з важкими наслідками? Так. І на завершення, от підсумуємо, ви вже частково давали відповідь на це питання, але що в першу чергу повинні робити будівельні компанії, щоб мінімізувати ризики своїх працівників, і от чого вони не роблять? Перш за все, повинні створюватися належні умови праці для працівників. Створюватися на підприємствах система управління охороною праці або служба охорони праці, де декілька інженерів з охорони праці, а не один. Тому що зрозуміти, що якщо один інженер з охорони праці, людина у відпустці, хто буде виконувати обов'язки? Людина захворіла, хто буде виконувати обов'язки? Один інженер з охорони праці, якщо суб'єкт господарювання великий будівельної галузі, в нього 8-9 майданчиків по області. Як один інженер з охорони праці може обстежити ці всі майданчики, виявити порушення? Важко йому самому. Тому має бути створена система управління охороною праці або служба охорони праці, 2-3 інженера з охорони праці, які щоденно здійснюють контроль на будівельних організаціях, з внезапною перевіркою виявляють порушення, на що інженери з охорони праці мають право видавати також приписи про виявлені порушення і контролювати їх усунення. І буквально хвилинка до завершення. Ще ваша порада для працівників, для будівельників, які прийшли влаштовуватись на роботу. Крім того, що вони мають влаштовуватись за трудовим договором, на що ще їм в першу чергу варто звернути увагу, щоб почуватися безпечно?
Якщо працівник досвідчений, скажімо так, і має відповідну освіту будівельну, ну, звичайно, звертається увага на суб'єкта господарювання. Скільки років суб'єкт господарювання працює на цьому ринку? Я маю в виду ринок будівництва і так далі. Звичайно, якщо суб'єкт господарювання вже декілька років, звичайно, тут гарантії є. Я не буду називати, які суб'єкти господарювання. В місті Хмельницькому досить багато будівельних організацій. Є гарні, стан охорони праці належний і так далі. Тобто треба звертати. От за якими ознаками? Прийшов молодий працівник, за якими ознаками він може зрозуміти, що тут йому буде безпечно, тут про нього подбають? Ну, його ж не вивезуть зразу на будівельний майданчик. Він приходить в офіс, там йому там можуть розказати і так далі, і тому подібне. Він повинен знати свої права і обов'язки. Якщо він вимагає трудовий договір, а роботодавець вагається і каже, та нащо тобі трудовий договір, попрацюй місяць на цивільно-правовій угоді, а потім ми з тобою заключимо, ну, вже виникають сумніви, і тому я би не радив такому працівнику заключати з таким суб'єктом господарювання якісь трудові відносини. Дякую вам, дякую за поради і за роз'яснення. Дякую за увагу, шановні глядачі і слухачі, які будуть слухати радіоверсію «Теми дня». Сьогодні ми говорили, наскільки безпечно чи небезпечно на будівництвах області. Спілкувались ми із начальником відділу нагляду в будівництві управління Держпраці у Хмельницькій області Валерієм Закотянським. Завтра у цій же порі чекатимемо вас із новою темою. Нехай щастить!